Пораненого бійця з Донеччини доправили авіацією до Дніпра 20 липня. Він отримав уламкові поранення, в тому числі й обличчя, струс мозку. Також він має акубаротравму. Стан бійця середньої тяжкості, проте є ускладнення і зором. Лікарі-офтальмологи планують провести операції. Воїн десантно-штурмової роти 36-ї бригади з позивним «Компас» наразі перебуває в Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова. Ставили укриття, буквально з полметра вийшли за тропинку, і от, хлопок, вспышка. Я спочатку не зрозумів, долі секунди, я потім вже чуть зібрався. Побежал за медиком нашим бойовим, ухватив носилки і побежав уже к товаришу, который уже непосредственно наступил на мину. А я просто буквально там, наверное, і полметра не було, я возле нього був. І в этот момент я якраз його в сторону повернувся, і от некоторі осколки мене в лицо прийшло, посекло. Один глаз дуже повреждений і потребується операція. Ми сьогодні переговорили с офтальмологами, они ждут, пока все восстановительные процедуры закончатся, и сразу же он поедет для проведения оперативных вмешательств. Хлопцу просто повезло, потому что, находясь в 2 метрах от взрыва, как правило, наблюдаются более тяжелые последствия